Вітаю на уроці української мови. З усіх утрат втрата часу найтяжча, казав Григорій Сковорода. Тож пропоную не гаяти жодної секунди і починати заняття. Мене звати Наталя. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми продовжимо говорити про цитування і зосередимося на розділових знаках, які вживають у цитатах. Нагадаю вам, що цитата – це дослівно переданий фрагмент висловлювання іншої людини чи уривок із тексту. Цитати нам потрібні для того, щоб підтвердити чи пояснити словами іншої людини свою думку або переконання. Цитуємо ми також тоді, коли хочемо максимально точно відтворити чиєсь висловлювання, влучно сказану фразу або більший за обсягом прозовий чи поетичний текст. Цього разу цитуватимемо висловлювання філософа Григорія Сковороди. Ми вже згадували про Сковороду, розглядаючи тему розвитку української мови під час першого заняття. Пам'ятаєте, йшлося про те, що Григорій Сковорода писав тексти староукраїнською книжною мовою, тогочасним варіантом літературної мови. Він був спудеєм Києво-Могилянської академії, співав у хоровій капелі, багато подорожував і викладав поетику, писав вірші, байки та філософські діалоги. За життя не вийшло друком жодного тексту Григорія Сковороди, та це не завадило його текстам бути відомими й тепер. Ми добре знаємо концепцію Сковороди про сродну працю – тобто настанову займатися тою роботою, до якої лежить душа. У пошуках справи життя Сковорода лишався вірним собі. Мабуть, тому світ ловив його та не впіймав. В основі його філософських поглядів – сприйняття світу як мікрокосму, макрокосму та світу символів. Сковорода багато роздумував про пошуки щастя, важливість свободи кожної людини та переосмислював класичні філософські тексти Платона, Арістотеля. Постать Григорія Савича оповита легендами. Наприклад, розповідають, що його поміж людьми називали Сократом. Подейкують, що викладаючи в Харківському колегіумі, він запровадив власну систему оцінювання вихованців, у якій були вироки на зразок «справжнє безглуздя» чи «досить гострий розум». Це важко перевірити зараз, але говорять про те, що Сковорода спав не більше 4 годин і провів у мандрах понад 20 років свого життя. А на нашому занятті його філософські вислови та афоризми допоможуть нам розібратися з розділовими знаками при цитатах. І перше, на що нам потрібно звернути увагу – написання цитати за зразком прямої мови, тобто з використанням слів автора та власне прямої мови. Якщо слова автора стоять перед цитатою, ми ставимо двокрапку і беремо цитату в лапки. Після закритих лапок – крапка. Наприклад, Григорій Сковорода писав: «Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним». Якщо ж цитата передує словам автора, ми пишемо її в лапках, а потім ставимо кому й тире та додаємо слова автора. Як у реченні «не досить сяяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарене», вважав Сковорода. Якби речення було окличним, то знак оклику ми б лишили в лапках, а після лапок поставили б тире та додали слова автора. Наприклад, «визначай смак не по шкаралупі, а по ядру», – закликав Григорій Сковорода. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що цитату ми подаємо в лапках навіть тоді, коли залучаємо її як частину речення. Це друге правило оформлення цитат на письмі, яке потрібно запам'ятати. Як, скажімо, у реченні «лише нещодавно я збагнула слова Сковороди про те, що безумцеві властиво жалкувати за втраченим і не радіти з того, що лишилось». Ми цитуємо вислів філософа, використовуючи як фрагмент речення, тому беремо в лапки і пишемо з малої літери його слова. Після лапок в кінці речення – крапка. Часто трапляється так, що цитувати нам доводиться не увесь уривок із тексту чи усного висловлювання, а тільки кілька влучно сказаних слів. Тоді обов'язково потрібно взяти цитату в лапки, а на місці, де ми випускали якісь слова чи скорочували висловлювання, потрібно поставити три крапки. Маємо третє правило оформлення цитати. Наведімо приклад. «Збери всередині себе свої думки». Копай всередині себе криницю для тої води, яка зросить і твою оселю, і сусідську, переконував Сковорода. Повна цитата звучить так. Збери всередині себе свої думки, і в собі самому шукай справжніх благ. Копай всередині себе криницю для тієї води, яка зросить і твою оселю, і сусідську. Ми випустили частину цієї настанови, а на місці пропуску поставили три крапки.
Решту розділових знаків поставили за правилами оформлення прямої мови. Наступне правило стосується оформлення цитати як епіграфа. Епіграф у лапки не беремо, пишемо з великої літери праворуч. На наступному рядку під цитатою вказуємо автора. Наприклад, звірившись на море, ти перестаєш належати сам собі. Григорій Сковорода. Коли цитують рядки з поетичного тексту, то автора записують із нового рядка. Строфи з віршів у лапки не беремо. Після цитати потрібно поставити кому й тире, якщо речення неокличне, або відповідний розділовий знак в окличному реченні. Автора вказуємо без дужок на наступному рядку. Зацитуймо фрагмент із вірша «De libertate», що перекладається про свободу. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє? Ніжбо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото, писав Григорій Сковорода. Не варто забувати й про те, що автора цитати ми можемо вказувати в дужках. Наприклад, на кораблях і колісницях ми прагнемо до доброго життя, але те, чого прагнеш, з тобою, воно, друже, всередині тебе. Григорій Сковорода. Із цього речення ми не тільки дізналися, що все хороше, що ми шукаємо ззовні, уже є всередині нас, а й про те, що після лапок у цитаті автора можна вказати в дужках і після дужок поставити крапку. Пропоную також поставити крапку у вивченні розділових знаків у цитатах. І доки я ще не встигла попрощатися, поділюся з вами словами Сковороди. Все минає, але любов після всього зостається. Я вже чекаю наступної зустрічі, а ви ще можете повторити тему за конспектом і виконати тестові завдання. Па-па!